Так, шановне товариство, ми починаємо наш політичний слем, в якому візьмуть участь кілька місцевих тернопільських поетів і зачитають вам ваші твори. І першим у нас виступить Володимир Кучерявий, тернопільський поет, який прочитає вам кілька своїх творів. Будь ласка. Дякую, дякую. На дев'ятому поверсі дивлюсь на небо. Тут воно, мабуть, вдвічі блакитніше. На дев'ятому поверсі, недалеко від тебе, на відстані подиху, залишитись виріш. Поперові кораблики, літачки, як у школі, сміх від лахів за годину до вечора, а я рахуватиму на тих п'яні зорі. Тебе називатиму своєю малечею. Змагатимусь з місяцем, волітиму бачитись, опівночі знову загадаю бажання, слова в листах набуватимуть значення. Прошу, хоч не перша, та залишися остання. Листя з дерева починатиме падати, осінь в обійми вітром закутає. А я на дев'ятому продовжую бачити очі блакиті крізь небо і слухати. Задихаюсь, без крапель дощу, без ковків серед ночі повітря. Задихаюсь, без слів, що тобі напишу, без подихів свіжого, дикого вітру. Задихаюсь, тужу, бачу сон, де ти поруч стоїш, на відстані подиху, мовчки. Бачу сон, ти знаєш? Це більше, аніж просто вигадка мозку. Точно, бачу сон я, облиш. Говори, я хочу почути голос, який заправ мене спокій. Говори, я триматиму твою руку, доки дихаю, чую, доки. Говори, говори. Торкайся пальцями клітинок моєї душі, шепоче пів на шосту про те, що пора прокидатись. Поміж іншим, як день твій прийшов, у листі напиши про кожну посмішку, щастя і навіть крихітну радість. Давай граємо в слова, а я знову буду мовчати. Ти виграєш, звісно, а потім вип'ємо чаю. Скільки, скажи, твоє серце має каратів? З думками про тебе я котру вже ніч засинаю. Скільки до тебе? Повідомлення приходить миттєво. Ще секунда, і ти, звісно ж, його прочитаєш. Я між рядків обійму твої плечі, ніжно і чуттєво, як ти моє серце думками щораз обіймаєш. Затримую подих. Секунда, і ось тебе бачу. Все-таки мало людство придумало слів. Ти як уперше звернешся до мене, просто юначе. А я усміхнуся, немов вперше твої очі зустрів. Спогади клаптями, каплями, кулями падають коміром вниз, шиєю. Чую, як дихаєш, бачу, як думаєш. Вітром пригорну, снігом завію я. Блискавки, небом, ніччю, безодною, 3 метри над рівнем, з тими відтінками сірого, синього, часом бездомного, звуку старих ще радянських платівок. З нами увечері, струмом електрики проходиш по тілу, зникаєш до 8-ї, записом в тамніх літописах, метриках, стала ти рідною, стала дорослою, прозою, ямбами. Ненаголошені, тишею сказані, серцем римовані. Будемо разом серед запрошених, до місцями закохані, до пів сили стомлені. Вона у літній дощ гуляє боса, без парасолі, холоду, плащів, поправивши до чай своїх волосся.
вологе від улюблених дощів. І місто не здається метушливим, у світлі фар стоїть стіна краплин. Він поруч в дощ став більш важливим, ніж безліч заклопотаних мужчин. Вона любила усміхатись перехожим, а він обожнював дивитись її очі. Вони ловили меті щастя кожного, тікали від людей у літні ночі. І їхнє щастя не в проведених годинах. На поверхах, між стін і між дахів, а в формулі «людина плюс людина», де почуття не вистачається. Дякую, Володимиру. А у нас є така ще маленька деталь, яку я забув уточнити. Насправді це не зовсім звичайні поетичні читання, це поетичний слем. І у нас є призовий фонд, який отримує найкращий поет, найкращий за судженнями публіки. Тобто виступить чарівна поетеса тернопільська Оксана Гупало. Аплодисменти. Ми часто стоїмо на чарівній сфорозі, шукаючи ідеали, замерзаємо на морозі. Когось робимо все свідомо, інших ігноруємо. Свої почуття невпевно, заживо руйнуємо. Для когось віддаємо все, увагу, час, терпіння. Від одних лише обіймів відчуваємо потепління. Разом літаємо у снах чи наяву без різниці. Крокуємо поруч, ти в джинсах, я у спідниці. Зустрічаємось з поглядом десь приблизно у сквері. Якщо будеш йти, зачини вхідні двері. Якщо закохались, не бійтесь признатись у цьому. Можливо, за рік ви вже будете жити у домі одному. А може і ні. Ти серце йому відкриєш, а він розіб'є. Так непомітно тихо. Життя тобі зіпсує. Ви нібито разом, а фото уранці стоїть. Але щось не так, щось зсередини стосунки гниють. У будь-якому випадку є два варіанти кохання. У першому – щастя, жертовність, чекання. Другий – це спори, хто правий, хто ні. Який із них вибрати, вирішувати повинні самі. Не чекайте компромісів один від одного. Так вирішення не знайдете ніколи, жодного. Навчіться не помічати помилки іншого. І тоді ви не побачите кохання за ваше більше. За крок до мети ми щодня зупиняємось. Коли стає пізно, тоді щиро каємось. Коли не потрібно, у гості приходимо. І спалений міст розставудимо, зводимо. За крок до життя ми його забираємо. Не тих покохали, не тих ми вертаємо. Прекрасно буданого рідко знаходимо. І часто не там на зупинках виходимо. За крок до сім'ї ми стосунки руйнуємо. Старі забуваємо, нові будуємо. Разом прожити життя обіцяємо, хоч насправді вже не питаємо. За крок до поезії рими стираємо. І в пам'яті спогади рідні шукаємо. Під п'ятої ранку на кухню приходимо. Самотні очима по вулиці водимо. За крок до весілля обручку даруємо, казки у майбутньому вдало малюємо, а потім жорстоко її викидаємо. Хіба щось не так, мимоволі питаємо. За крок до помилки ми маломиркуємо, всадку не чекаємо, інших полюємо. Більше не бачимо, вже не вітається, просто є з часу кохання.
Мікрофон Олександр Бабінський. Вітаємо його. Влюблённость не знает нужды в эскулапах, у любви никаких границ. Я стал обожать еще один запах, это запах твоих ключиц. Скажите, что знаете вы о войне? Над домом у вас не летали снаряды. Вы не содрогались, когда в тишине вдруг слышали залпы российского града. Бомбили мой город, нещадно бомбили, себя называя в нем хозяевами. Ах, если бы мы раньше их остановили, если бы войны решались словами. Прошел уже год, я домой не вернулся, сейчас я за тысячи миль дома. Так хотелось, чтобы это был сон, чтобы я поскорее проснулся, и чтобы всем нам война была знакома. Рубцы будут оставлять даже ничтожные шрамы. Если ты спишь сейчас, тебе суждено проснуться. Они перестанут бросать монетки в глаза фонтана, чтобы в них еще раз вернуться. Сонце ласкаве моє, врімене теплим промінням, посмішки ніжної. Блиском зелених очей осліплює мене, призводь мене до оніміння, дотиком губ близьким до найдивовижного. Якби це не зробили раніше, якби це ще не відкривали, я з тобою відкрив би всі існуючі сили терця. Я ніколи не відчував когось більше за тебе, адже ніхто ще так вдало не підвищував ритми мого серцебиття. Дякую. Дякую, Олександр Бабінський. А я нагадаю, що першим виступав Володимир Кучерявий, другий Оксана Гупало, третій Олександр Бабінський. А зараз у нас на черзі чудова дівчинка Аня Леськів. Давайте її привітаємо, вона зустріти нам свою поезію. Власне. Знов прокидаючись у 6 ранку, перші проміння сонця крізь фіранку вертає до життя тебе тепло, що не боїться світиці нічого. Ти завжди покладаєшся на вдачу, щоб вирішити все нову задачу, і не звертаєш ти чомусь уваги на те, що кажуть, хоч би де розвага. Ти покладаєшся лише на свої сили, і якби всі навколо не бісили, не говорили, із яких таких племен походиш ти, і не зважай на кольори знамени. Ти вільний, маєш дар свідомити, який не кожен зможе навіть проповзти. Немає у тебе за спиною справжніх друзів, і не зважай на них, щоб уникнути конфузів. А вороги, вони тебе підстерігають знову і знову, і хтось із них, послухавши твою промову, дискредитує тебе, посилаючись на обіцянки, виконуючи чиї зверху забаганки. Не падай духи і на це ти не зважай. Зробивши висновки, назавжди ти запам'ятай, хто нині ставить тобі палки і колеса, того не стерпить завтра навіть жовта креса. Але ти йди вперед, бо по житті ти лізе. Не слухай їх, бо другом є лише вільний вітер, який несе тебе крізь перемоги і невдачі. Тому тримайся, бажаю я тобі удачі. Пам'ять. Береш у руки ти старий альбом, і спогади зринають твої голові. Ось тут було так добре нам удом, а ці світлені я завдячую тобі. Колись були малі, веселі й безтурботні, тепер змінилися до навпаки. Гадаєшся у вечори самотні, коли з тобою заговорять лише птахи. Ти до нестями будеш слухати їх спів, і допиватимеш холодний чорний чай. Та вогник, що в каміні ще зігрів, не дасть упасти в черговий відчай. Із люльки випускатимеш токсичний дим, яку колись зробив ти своїми руками. Але оцей нестримний часоплин жорстоко б'є у душу кулаками. Це наша пам'ять, це жахлива річ, що зберігає все, що хочеш ти забути. Але коли ти сам собою віч на віч, вона твою свідомість забирає у рекрути. Нестримно блищує все середини, не допоможе
тут дубове каяття. Але ці спогади в лихі години, можливо, приведуть тебе до забуття. Дякую, Аня. А я нагадую вам, що ті, хто з вас, хто отримали листочки, можуть написати двох людей, двох поетів, які вам найбільше сподобалися. І за підсумками там, статистичних розрахунків, один з них отримує, стане на сьогодні переможцем сьогоднішнього слему. Так, а наступним поетом, яким би я хотів представити, це буде Олександр Ющак. Прошу вітати його. Ти не помічатимеш мене, допоки не почнеться спека, в момент все спалахне, та ми зовсім вже далеко. Ти носитимеш мої кульчики, обніматимеш вночі ведмедя. Так жаль, що ми не влучили. Дуже жаль, маленька леді. Ти назвеш наші мрії пустими, посередині ніц не тьохкає. Пам'ятаєш, який був стимул добратись до фінішу вдвох? Ти вважатимеш собі в січні, що між нами величезний рік, але ж спогади ті пересічні нагадають, як колись тебе грів. Я відчував цей ніжний запах. Мене пекельно боліли легені, дихав сьогодні за завтра, бачучи старість своїх генів. Геть добре навік свій тямив, але не розбирався в інших. Найдорожчих тримав руками, за їхнього серця кінчив. Мені море тихо розкаже, яке мене хвилює горе. Скільки щастя важить, я щасливим був вчора. Людина має не 9 життів і не 6. І серце одне лиш абсолютно ціле. Людина із задоволенням інших їсть, допоки сильніші за неї її не з'їли. Вона лагідно ламає людиськам крихти, охайно вирізає з їх сердець аплікації. Людина гуманна, від сили години 3. Все решта дуже красиві декорації. Вона поглинає в себе найкращі звуки, відтворює для інших їх акапельно. Дивується, що ніхто не оцінив трюку, інші ж байдужі до всіх, напевно. Людям в момент все стає ясним. Люди святі, секунд десь так 6. Люди – шматки смердючого м'яса, якщо в них немає хоч граму душі. Дякую. Дякую, Олександр Ющак. Я нагадую вам, що коли ви напишете, ті з вас, хто отримали листочок, коли напишете ім'я тих поетів, яким вам більше сподобалось, прийдіть його сюди, на сорі, сюди. Так. Наступний поет, поетеса, поетка, яку я хотів представити, це Катерина Грушовська. І там її. Осінь кришилася, осінь розширилась тишею, скільки ж по нам залишилось рано чи ранки заходити. Чуєш, тремтить голос. Бачиш, судомно здригаються тріщини через кригу, я протікаю в тріщинах тих рибою, я розтікаюся в них. Я ж бо з собою, своїми кістками, своєю лускою встеляю усі береги й міста. Самотність, моя сестра. Я вже безвітряна, я вже знекровлена, я вже зневірена. Шкіра моя на смак холодна, сира і сіра. Волосся ж на запах себе. А осінь шепоче, прокинься, чи хоч би прикинься щасливим. Гляньте дві акварельні постаті. Мов ватерманки щирості на синтетичній простині міста, цього імлисто-землистого простору.
Скільки їм того щастя на ті сантиметри зросту? Скільки їм того сміху на 8 із лишком років? Поки з плечей проростає м'ята, меліса, поки восковий вечір робить свої сутінкові кроки, пестить долоні місяць своїм мармуровим оком. Глянь, це не ми ж бо висохли до останку. Нас кровоточить кожна багряна ранка. Щастя тонке, як натільна білизна твоєї коханки. Ми на уламках дійсності. Ми – це і є уламки. А ті двоє вічні. Зрослися хрещами, шкірою. Вона все до нього лащиться тихим лякливим звіром. Ми не вони. Ми убиті, зіпсуті, забуті. Та вона йому вірить, а я тобі вірю.